управлінням нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених на тимчасово окупованих територіях у Луганській області та в умовах збройного конфлікту Луганської обласної прокуратури, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України за фактом порушення збройними формуваннями окупаційної адміністрації Російської Федерації законів та звичаїв війни. Досудовим розслідуванням встановлено, що ввечері 27 жовтня цього року представниками незаконних збройних формувань на Луганщині здійснено артилерійський обстріл села Трохізбенка Щастинського району мною разом зі слідчою оперативною групою Служби безпеки України на місце події. Проведеними слідчими діями встановлено, що внаслідок відкриття вогню пошкоджено 5 приватних будинків, господарські споруди, а також лінію електропередачі. Обстріл вівся з тяжкого артилерійського зброєння калібру 122 мм, що знаходилося в нині окупованого села Красний Лиман Луганської області. Загалом незаконні збройні формування здійснили майже 30 пострілів із вказаного озброєння. Вогонь вівся невідірково, без наявної військової мети і носив виключно провокативний характер. Вказаний злочин яскраво демонструє зухвале нехтування нормами міжнародного гуманітарного права стороною воєнного конфлікту. Загалом з початку 2021 року під час обстрілів незаконними збройними формуваннями пошкоджено 24 об'єкти цивільної інфраструктури. За кожним таким фактом розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу. Це порушення законів та звичаїв війни. За вчинення вказаного злочину законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 12 років. На даний момент в Україні майже немає практики за вказаними статтями, оскільки є певні складнощі, як ви розумієте, в ідентифікації цих осіб, оскільки вони військові, вони всі здійснюють заходи конспірації, вони перебувають на окупованих територіях, в тому числі, куди ми не маємо доступу.